Духи Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівні місці. Була там велика сила Його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, із побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили, нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався Його торкнутися, бо сила виходила з Нього і всіх оздоровляла. Тоді Він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже! Блаженні голодні нині, бо ви насититеся! Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись! Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради! Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі». Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Бачимо, Ісус Христос проповідує згори, проповідує, щоб Його слово було чути, щоб воно дійшло до кожного куточка нашого серця. І сьогодні ми чуємо цікаві речі, бо Ісус Христос каже: «Блаженні вбогі, радійте, голодні, радійте, спраглі, радійте, коли ви терпите, радійте». Як це так можна радіти? І називає блаженними, хто це робить. Тобто блажені – це є щасливими. Тяжко це зрозуміти. Однак, коли ми переносимо якісь незручності в нашому житті, якісь проблеми, якісь насмішки через те, що ми є з Христом, це заради Христа, тоді є наша нагорода, як читаємо, велика на небі. Бо зараз є також і країни, де переслідується християнство, де переслідують християн, де не дозволяють молитися. І це означає, що Господь Бог тримає нагороду за це. Ваша нагорода велика на небі. Якщо ми в нашому житті маємо труднощі, проблеми, і ми це переносимо з Богом, не нарікаємо, але приймаємо їх, дякуємо Богові за все, ми будемо мати цю велику нагороду на небі. Завжди потрібно пам'ятати, що ця заплата чекає на нас на небі. І також ми повинні і вчитися переносити ті чи інші проблеми з Господом. Не нарікати, не опускати руки, не розчаровуватися, не втікати десь, шукати якогось порятунку, чи якихось ворожків, чи алкоголів, чи наркотиків, а просто прибігати до Бога. Господи, ти мій тато, ти знаєш моє життя, допоможи, дай мені сили стати з цього гріха, дай мені сили більше не впадати в цей гріх більше, будь зі мною, Господи. Каже Іван Златоуст, що Бог буде питати, не скільки разів ми впали, що Господь буде питати, не скільки разів ми впали, але скільки разів ми встали. Ніколи не опускаємося, ніколи не розчаровуємося. Будьмо з Господом, йдімо до Господа. Кожне терпіння має якесь значення в нашому житті, тому що випадковостей не буває. Кожне терпіння – це є Божа таємниця для нас. Пригадується приклад, як отець Піо розказував про терпіння на проповіді. Він говорить, що сидить мати на ослінчику і вишиває. Приходить синочок маленький і бачить тільки нижню сторону вишивки. І каже: «Мамо, а що ж ти робиш?» Каже: «Та ти тратиш час, ти тратиш нитки. Дивись, ніякого малюнку нема, візерунку нема». А мама усміхнулася, каже: «Сину, йди сюди». Посадила його на коліно, показала цю лицеву сторону, а син каже: «Мамо, як гарно». І отець Піо продовжує і каже: так само і Господь, коли будемо в Царстві Небесному, покаже цю лицеву сторону нашого життя. І ми скажемо: Господи, як це гарно. Отож, не нарікаємо. Переносимо ці терпіння радісно. І дякуємо Богові за все. Амінь. Христос рождається.